Подяки та символічні подарунки отримали всі ті, хто долучився до проведення та висвітлення спортивних заходів в обласному центрі. Директор Тернопільського міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» каже, без підтримки організувати близько 200 заходів за рік дуже важко. Захід є вже традиційним, оскільки працівники центру і безпосередньо я стараємося щороку подякувати людям, які нам допомагають власне створювати в життя, втілювати заходи, які ми проводимо для Тернополя. І такі своєрідні підсумки за рік. Що зробили, що хорошого, що яскравого, що потрібно ще, обговорити плани. І запрошуємо людей, які нам цьому допомагають, відзначаємо подяками. Окрім спонсорів та меценатів, відзначили й представників засобів масової інформації, які працюють над висвітленням спортивних подій. Наш колега Юрій Логовий, якого також нагородили, написав чимало матеріалів про спорт. Вважає, що потрібно розповідати про розвиток цієї галузі не лише у Тернополі, а й за межами обласного центру. Намагаємося висвітлювати якомога більше цікавих подій, як на телебаченні, так і на радіо. Цього недостатньо для того, щоб сприймати його цілком і повністю. Тобто я вважаю, що дуже погано спрацьовує наша медіа саме на окраїнах нашого краю, в районних центрах. І тому мені би хотілося, щоб все-таки туди ми проникали більше і висвітлювали спорт з різних сторін, так як в історичному ракурсі, так і подієво суто по тому, що відбувається в даний момент в тому чи іншому виді. Наступного року Центр фізичного здоров'я населення планує провести ще більше цікавих спортивних заходів, в яких зможуть взяти участь люди різного віку. Тарас Бурак, Василь Панчук, Вісті, ТТБ.